приходилось купувати яблука третього сорту, знаєте, такі гнілі, з яких треба виковирювати. Ліпив я в дитинстві на програвачі грампластинок. Треба було спочатку зробити ландшафт. Стало зрозуміло, що ми на фронті, що культурний фронт – це теж фронт. Більша частина групи – це були люди з окупованих територій, і вони всі казали, це було видно, що це для них настільки це важливо. Це дуже класний терапевтичний ефект. Усім привіт! Ми з вами знаходимося у дивному місці. Колись он там далі було сміттєзвалище, а зараз – ландшафтний дизайн, де можна прогулятись і послухати спів пташок. Величезна, унікальна піч для випалу гончарних виробів. Ось цей великий будинок, де є гончарна майстерня і проводяться творчі заходи. Та колись це була маленька хатка бабусі нашого героя. А ось і наш герой – Сергію. Добрий день. Вітаю, Юлія. Рада бачити. Я тут розповідала людям, що колись тут було сміттєзвалище. Так і було. Тут у 80-ті роки знесли там штук 5-6 будівель, тому що був оповзень, і це було таке місце, де не можна було ні жити, ні будувати. І тільки бабуся тут лишилася з дідусем доживати, і хатинка її лишилася, і потім мені прийшла у спадщину. Тут була така атмосфера, знаєте, казкова така трошки, тому що було тихо, як зараз. Було багато зелені, лапухи росли крізь, чіпляючись за одежу. От. І був такий особливий, можна сказати, мікроклімат якийсь, в якому, мені здається, от я і формувався як гончар, як митець. Ще з дитинства я теж любив щось такої звичайної глини, яка у нас під ногами, така жовта мазанка. Звісно, що горщики я не ліпив, їх неможливо з такої глини навіть зліпити. І ліпив я в дитинстві на програвачі грампластинок, де він крутився, щось намагався ліпити, він зупинявся одразу. Там. Звісно, що не дуже виходило, але якісь такі перші симптоми вони вже були і раніше. А потім, звісно, вже в 20 років вже захотілося якось себе реалізовувати і приймати рішення по професії. Я тоді вже підробляв тим, що клав плітку керамічну. З батьком ми ставили антени по всьому місту. Там було непогано, там можна було гроші заробити, але це було не цікаво. Мені було цікавіше займатися чимось своїм, тому я лишив ту роботу, там, ті підробітки, які приносили гроші, і повністю перейшов до гончарства. Він наполегливо ліпить горщики, шукає неповторні форми, унікальні рішення. Про нього говорять, його знають, і це вже бренд. Він завжди з посмішкою, здається, що все дуже добре. Та чи так це насправді? Звичайно, що такі стани, що хотілося щось змінити, професію. Вони були не раз, звісно. Були періоди, коли приходилось купувати такі яблука третього сорту, знаєте, такі гнілі, з яких треба виковирювати те, що ще можна їсти. А дружина як цей період витримала? Вона сильна. Вона теж працювала. Можливо, вона казала, може ми щось інше будемо робити, може ми займемось якоюсь іншою справою, яка буде одразу приносити прибуток. Я їй вдячний, що вона таке ніколи не казала. Вона завжди сприймала мене так, що це для мене важливо, і вона намагалась завжди і намагається покращити те, чим я займаюся, да? Допомогти, якось підказати щось, на щось звернути увагу.
Вже готовий? Так, да, вже готовий. І тепер його треба висушити, випалити, поглазурувати. Знімаємо ж, так? Дивіться, який да, гарний, ідеальна ж форма. Трошечки ще її вдосконалю. Мені хочеться ще трошечки отак зробити кантик такий, щоб він був більш виражений. Так. Дуже м'якенький такий, ми його так от зараз запустимо сюди. От. Бачите? Ой, який візьмемо він на ручки. Такий дуже, аж не як хочеться новороджений, так, да, так як дитинка. Такий прям хитається. Да. Уявіть, що ми бачимо тут смітник. 20 років тому так і було. Сміттєзвалище можна було розглядати як еволюцію відходів. Внизу цегли і каміння, покриті склом, і зверху величезна купа пластику. Тепер зовсім інша картина. Сергій, скільки років ви будували оцей сад ландшафтний? Ну, десь приблизно 9-10 років. От. Треба було спочатку зробити ландшафт, зробити всі ці тераси, от спланувати це все. На це ушло кілька років. А потім вже висаджували рослини. Ми спеціально не вибирали якісь унікальні рослини. Ми вибрали рослини, які зазвичай ростуть у нас там, в степах, в Україні. Тобто дуже багато таких степних культур, які почвопокровні, там ялівці, сосни, самі звичайні сосни. Піраканта – це теж з Криму. Вже згодом у Сергія визріла ідея влаштовувати творчі заходи у цьому місці. Сама атмосфера підштовхувала до народження нових ідей. Все відбувається одночасно. Розростається сад, проводяться майстер-класи, збираються однодумці. Заради збільшення об'ємів гончарного виробництва Сергій будує справжнього велетня. Чи то харизма, чи завзяття і бажання зробити те, чого ще не було. Адже в Україні це найбільша піч на дровах, де можна випалювати навіть ванну та що захочете. Головне, щоб дрів вистачило. Сергій, скільки треба дрів, щоб оцю величезну піч запалити, щоб там щось вже могло випалюватися з гончарства? Випал триває приблизно 20 годин, і за 20 годин ми спалюємо близько 8 кубометрів дров. Це приблизно там, в КАМАЗі 6 зазвичай, 6-8, там, як завантажити. Може, зайдемо туди? Так, да, заходьте, будь ласка. Дякую. Така вона величезна. О! Так, да, я спеціально робив її такою, щоб можна було заходити в шапці. В шапці взимку? Так, да, взимку, тому що перші дві печі, вони були меншими і треба було так нахилятися трошки, це було незручно. Я вирішив вже зробити так, щоб це було зручно. Угу. Скільки? Туди все? Туди треба? Вглиб? Чи як це розміщається? Так, в глибині печі стоять вироби, вони закінчуються десь ось тут. Тут палає полум'я, воно підіймається, проходить між горщиків і виходить от ті отвори в трубу вже. Угу. От, і вони тут один на одному стоять, на таких полицях, ну, по-різному. Коли ви плануєте найближчим часом, чи буде піч працювати? Буде, звісно. Зараз будемо робити великі горщики для виробництва вина. У нас в Україні да, розвивається зараз такий інсайт, така тема, як виробництво вина саме в керамічних таких чашах, кушинах. Сергій, отут зібрані величезні глечики. Тут є і різні форми. Це для чого вони взагалі? Ну, це просто склад, це на продаж. Але якимось дивним чином це дуже подобається місце фотографам, моделям. Часто так приходять фотографуватися. Да. Можна сказати, що це фотозона. Рекламують одяг, рекламують якісь там вироби, шкіряні там сумки були. Наскільки тривка глина? Кераміка – це один із таких витриваліших матеріалів, які можуть дуже довго існувати. І я думаю, що сторіччями. Що б ви хотіли в майбутньому, щоб це залишилося для ваших нащадків? Я вважаю, що головне, що має залишитися, це сама традиція гончарства. Тому що коли я починав в 90-ті роки, в 92-му році, гончарство сприймалося як якась така трошки
чи хвороба, чи збочення. І я присвятив багато зусиль для того, проводячи майстер-класи, навчаючи людей, роблячи це місце привабливим для того, щоб гончарство витягнути з небуття якогось. І це співпало з тенденціями світовими. Це дуже багато людей хочуть цим займатися, як хобі, як професія. Чи планували ви виставки, Сергій? Спрямовано планувати от на цьому етапі ні, але ми передаємо свої роботи, в тому числі і виставки, і аукціони, де продаються роботи для потреб збору коштів на ЗСУ. От в таких конкурсах і виставках ми зараз приймаємо участь. Війна внесла корективи у життя кожного українця. Родина Сергія залишилася тут. Працювати задля перемоги, відроджувати гончарство і показати усьому світові, що ми цінуємо традиції великого українського народу. Вже в 2014 році стало зрозуміло, що ми на фронті, що культурний фронт – це теж фронт. Хтось із моїх знайомих пішов на фронт, хтось став волонтером. Ми шукаємо якісь варіанти продажу творів для того, щоб донатити. І тоді було таке рішення в мене, що я починаю будувати майстерню, розбудовувати її. Для мене це було таке моє рішення, яке було відповіддю на ці події. Це дало змогу проводити більш масштабні акції, більше людей приймати до нас. Вже тоді часто приїжджали бійці, щоб на реабілітацію, які лікуються, і вони лікують не тільки там тіло, а й душу трошки. От вони приїжджають, ліплять. Є люди, які організовують такі групи, до нас привозять, ми співпрацюємо. Зараз ще ВПО приєдналися, да, переміщені особи, теж вони потребують уваги. Дуже багато зараз людей, у кого родичі загинули. І ми проводимо для них якісь заходи там, з майстер-класами, просто з відпочинком. А це друга фаза. Ми перші дні приймали людей, які виїжджали з окупованих територій, вони їхали зазвичай далі, дехто лишався там на тиждень, на два, на три. От потім ми знову почали вже робити свої майстер-класи, свою справу. На нашій території була така кіношкола, актерська майстерність, і це було дуже корисно. У нас більша частина групи – це були люди з окупованих територій, і вони всі казали, це було видно, що це для них настільки це важливо. Це дуже класний терапевтичний ефект. Вони тут, і їхнє життя наповнене сенсами. Працюють заради великого. Не зупиняються, йдуть вперед, не озираючись. Ми продовжуємо проводити майстер-класи, продовжуємо шукати якісь методи реабілітації. От зараз, наприклад, я взяв на безкоштовне навчання дівчину, яка навчиться гончарювати, і потім ми безкоштовно коло гончарне поставимо в реабілітаційному центрі. І вона буде там проводити заняття з бійцями, які там проводять реабілітацію. Тобто, щоб не тільки в майстерні це відбувалося, а ще й в реабілітаційних центрах десь. От ми готові 5 гончарних кіл віддати на ці потреби. І 5 людей навчити. І будемо намагатися продовжувати цю діяльність. Ваша мрія? Щоб закінчилась війна. Що ви не можете терпіти? Я не можу терпіти, коли якась така бездіяльність, яка затягнулася і така дуже-дуже довга. Тому у мене відпустки дуже короткі завжди. Що найбільше любите? Реалізовувати задумане. Чим ніколи не поступитись? Мабуть, свободою. Про що шкодуєте? Ні про що. Перед чим не встоїте? Перед красою. Що ніколи не пробачите? Мені здається, що якщо людина щось не пробачає, то вона тоді несе це в собі. І це такий дуже важкий тягар. І краще пробачати. Наполеглива праця, любов до гончарства і постійне бажання вдосконалюватися зробили свою справу. Але сидіти, склавши руки, Сергій Горбань не збирається. Попереду купа ідей. Ось такий він, відомий на всю Україну, гончар Сергій Горбань.